Один рубль. СССР. Самий дерев'яний рубль на світі. Але виявляється, це не так. У мене їх тут ціла стопка. Да й усі багатьох. Чи то вони різні бувають. Такого кольору даже. Печатались в один рік. А кольори різні. Ну не в цьому суть. Ось аукціонний будинок Віоліті. І виставлена на продажу оця банкнота. От, будь ласка. І ціна. Як бачите, банкнота бита, перебита, м'ята, перем'ята. Але ціна. Так що не викидайте. Головне терпіння, років через 100 можна буде продати за 350 гривень.